все, конечно, сразу гроши давать, да? Можно, да? Для вас Щедровалы уже народный ансамбль народной песни «Колыренко» под керевенством Кварта Анатолий Иванович. У нас хорошо песни. Це не завжди погано. Це не значить, що нам вже дуже погано, що тільки ойкаємо. Це значить, що нам хорошо. І ой, от щастя. Тож згадуємо всі пісні на ой і починаємо. Заряджай. Буде щастя з нами.
Уже співав Снерека з Ненацька. І я хотів би, знаєш, що вони повірили, що тут фанери немає. Давай щось покажемо таке людям. Ну, так, щоб вони могли теж підіграти тобі, підспівати, підтанцювати. Ну, хоча б підтанцювати, чесно скажу, на місці. Ну, це ж не складно, так? Да? Ну, не оттаптувати ноги, звісно, сусідом. Ну, підтанцювати можна. Зможна? Сходом. Так. Ні, спочатку слухаємо телефон. Ще одну різдвяну пісню. Миланка та Василь. Прем'єра пісні в Охтирці! Yeah!
наших дорогих чарівних гостей. Мабуть, з таким трепетом в душі хочеться говорити про тих людей, хто дає концерти сьогодні в зоні АТО. Немає таких людей, які були вдячні саме вам, що ви буваєте там. І ми всі сподіваємося, що 2019 принесе нам мир. Тому ми низько кланяємось вам за те, що ви робите таку дуже важливу справу. Ми вдячні вам за підтримання духу, за підтримання морального своєї, що саме собою. Ми завжди раді вас зустріти, своїх земляків, своїх побратим, своїм колективом. Ми вас запрошуємо. Бажаю вам міцного здоров'я, дальших досягнень, вдячних шанувальників. Дякую вам! Слава Україні! По-французски. Хорошо. А есть? На четвертый год. Мы не отнимаем. Хорошо.